У нас вже стало доброю практикою, що періодично у нас бувають студенти вузів міста Житомира, для того, щоб їх ознайомити з роботою органів місцевого самоврядування, з роботою органів представницької гілки влади області. І я завжди до цього відношую дуже з великою відповідальністю. Але ж це молоді люди, які тільки формуються, формується свідомість, вони зростають, вони навчаються. І вони повинні орієнтуватися, що відбувається в області, які вирішуються питання, який соціально-економічний розвиток відбувається в області, як працюють депутати обласної і всіх гілок влади області. Це дуже важливо.